Це кабінет, в якому навчатимуться першокласники Підгороднянської школи. П'ятеро учнів готуються до першого дзвоника. Серед них Оксана Дмитрук. Мені подобається парта, свої книжки. Мені близько до школи. Також в цю школу йде Олеся Лисюк. Її привела мати Світлана. Була школа, але вона була вже стара, та школа. І садику в нас не було, тому так зробили садик, школу, дуже раді, бо в нас і наступна піде на другий рік, то вже піде до садику. Першою вчителькою буде Ольга Денчук. Вона виконувачка обов'язків директорки цієї школи. Каже, наразі тут навчатимуться діти з Підгороднього. П'ятеро дітей маємо наразі, але це достатньо, щоб запустити клас. Менше дітей не може бути. І маємо 30 садикових дітей, що в нас будуть дітей. І хочу писати заяви, повертатися з міста, тому що возити дітей в садочку не дуже зручно. Вихователька Лілія Савка показує кабінети для дошкільнят. Каже, зараз є 20 дітей. Навчання розпочнуть з 15 вересня. Це наша прихожа. Роздіватися будуть дітки, і вихователі, і нянечки. І далі ми проходимо по коридору в групу, яке ще все буде обладнане. Це для нянечки, для її посуди, і зразу мойки є. А тут наш садочок буде відпочивати. До цього садка ходитиме Анна Бурак. Я повернусь, тут піду до школи і буду гімнастикою займатися. Ця школа – один з об'єктів великого будівництва, розповів голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, вартість зведення школи – 32 мільйони гривень. З них 8 мільйонів виділила Підгороднянська громада. Решта – з держбюджету. Зводили її рік. Підгороднянська громада в 2020 році подала проєктно-кошторисну документацію з експертизою і з мотивованим висновком про те, що їм потрібен цей заклад. Проєктно-кошторисна документація пройшла відповідно всі конкурсні відбори по Державному фонду регіонального розвитку. Раніше на цьому місці була стара школа, каже голова громади Сергій Чапрак. За його словами, стару будівлю зруйнували і збудували школу з нуля. Ще з часів якихось там 57-го року, там колись це приміщення колгосп використовував як склад і кузню. Роками завжди там старалися зробити якісь ремонти для того, щоб хоч якось діти могли ходити в школу. У нас завжди була початкова школа, в принципі, середньої школи нам якби і не потрібно, тому що всі рядом місто Тернопіль, всі дітей возять школи в місто Тернопіль. А початкова школа, а особливо садочок, він нам був дуже потрібний, тому що у нас багато малих дітей, які всі їздять в садочки в Тернопіль. Ну і відповідно ми, як орган місцевого самоврядування, повинні місто відшкодовувати за дошкільне навчання. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.